Всім добрий день. Зараз швиденько пробіжусь по цінах зерна і подсолнуха. Скажу так. Коротше, пшениця там у нас на даний момент стрибає там. То впаде, то трошки підніметься. Подсолнух поки стоїть на своїх містах. Нормально там все з подсолнухом. Приїжджали в нас, як завжди, опять брали на аналізи, так скажемо. Брали це вже другий чи третій раз. Кажу, може їм хватить, кажу, вже брати на аналізи, бо кажу, у нас таких сімочок не хватить. Та каже, ну це останні клієнти, каже, були, бо каже, вже аж трошки надоїли. Каже, приїдуть, каже, по пакетику набирають, набирають, каже. Один перезвонив, вообще там днів через, скільки він там перезвонив, через день чи або через два, каже, по 18, каже, 500. А потім то ж ще одні дзвонять, кажуть, що типа приїдемо, візьмемо, беремо по 19. Ну, це вчора, 4 числа взяли, сьогодні 5. Сьогодні був я у батька, якраз то розбирали трактор там. Так ніхто за ціну нічого і не сказав, до сих пор ніхто й не дзвонив. Кажу, то клієнти, кажу, візьмуть з кінцями. Кажу, а брали вони, ну, то що взяли, та і все. А брали не в нас одних, а в несколько людей там. Може, не знаю. Кроме нас, може, ще чоловік там несколько. Ну, може, чоловік до 5. Це в нашому селі, тільки там по місцевості. А там хто його знає, скільки вони там набирають. Кажу, от 100 кілограм набрали, от тобі різниця. Ну, по подсолнух він так і стоїть. Не знаю, як у кого. Пишіть коментарі за що в кого, яка ціна упала. Інтересно. І дуже інтересно, може, хто напише в коментарях, що це робить із підсолнухом. Ждать що-небудь, чи не ждать, чи здавати. Ну, у нас ще не заїдемо. У нас там під'їзд такий, що до склада дуже погано. У нас там до гаража, як заїжджати, там не заїдеш. Там згори треба заїжджати. І там одна муляка. Я тут показую, як там КамАЗ витягували на каналі, там є. Ото і нам так само треба заїжджати згори і аж туди. Ну так, я знаю, що діло, не знаю, чи буде воно щось. Чи стабільність, чи не буде. Ну, якось так все не, як би сказати, не на плаву, а немає такого, що там стабільності такої. Ви представте, як люди здавали по 9 тисяч, я возив на елеватор, це до нас сюди, тільки в Роздори, це Дніпропетровська область. А от, допустим, у то, як. А зараз приймають елеватор наший, наче там по 18 900. От яка різниця, да? Є різниця на тоні, на одній. Ну, все. Всім приємного перегляду. Спасибо, що остаються на каналі. Піддержують канал, підписуються люди. Ну, якось так, як завжди. Хто не любить, хто не любить. Як я кажу, якось так. А ми, ну, виложу зараз там вставочки. А, і всі спрашують, откуда в мене, ну, я беру ціни. Приходять мені ціни групи у Вайбері, у мене є. І вони мені приходять, і я ото, ну, скриншот ділаю, і потім викидаю відео. Ну, все, всім удачі, здоров'я. Головне, щоб було здоров'я. Всім.
Всім здоров'я, бо без здоров'я не туди і не сюди. Все, всім пока.